Сюди набирається струм, заряджається і через удар електричний імпульс проноситься через серце. Так, за допомогою дефібрилятора відновлюють серцевий ритм, розповідає лікар бригади екстреної медичної допомоги Роман Віркеєв. У випадку серйозної аритмії, що призводить до зупинки серця. Є термін асистолія, коли воно повністю не працює, то це не є приводом, щоб бити струмом, це тільки може нашкодити. Це взагалі-то має відновлювати серцеву діяльність, але, на жаль, не усі, не завжди, але досить імовірність висока. На станцію екстреної медичної допомоги частіше, ніж у роки до повномасштабного, надходять виклики щодо раптової зупинки серця, розповів завідувач Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Олександр Білозор. Люди під час настання бойових дій стали більше хвилюватись, переживати, можуть переїжджати з інших регіонів. У рік перед повномасштабним вторгненням, порівнює, таких викликів було понад 2660. Торік на сотню більше, цього року станом на сьогодні близько 2500. Значною мірою в таких випадках, каже, стають в нагоді дефібрилятори і не обов'язково в руках медпрацівників. Вони дійсно допомагають врятувати життя. Допомога надається вже з перших секунд, коли пацієнт, наприклад, втратив свідомість, сталася зупинка ритму. Для цього також потрібно проводити такі як заняття з громадськістю, пояснювати, як користуватись даними апаратами. Звичайні перехожі в таких ситуаціях, розповідає, можуть бути найефективнішими, коли рахунок йде на хвилини. Воно все підказує, як правильно, коли давати розряд току, все тут написано, є інструкції. Черговий по вокзалу Олег Коржинський показує портативний автоматичний дефібрилятор. Каже, апарат у вільному доступі в приміщенні залізничного вокзалу. Є й навчені ним скористатися до приїзду швидкої. Був на підвищенні в Києві, то ми тільки на манекенові і спробували. Натисніть блимаючу помаранчеву кнопку «Зараз». Цей прилад сам розпізнає, чи треба бити струмом, розповідає фельдшерка. Він автоматично починає зчитувати електрокардіограму пацієнта і відповідно визначати, чи сталася зупинка серця і чи потрібно проводити дефібриляцію. Апарат встановили, коли тисячі людей евакуювались через Хмельницький вокзал, розповідає його начальник Володимир Ромашкан. Надала спільна організація благодійного фонду з «Укрзалізницею». І на даний час п'ятеро працівників наших, і це чергові працівники вокзалу, навчені та вміють володіти цим апаратом. Проте не пригадую, щоб довелося застосовувати знання на практиці. Серед пасажирів, з якими ми поспілкувалися, не виявили таких, які вміють користуватися дефібрилятором. Чи ви вмієте користуватись дефібрилятором? А що за таке? Ні, не чула, не знаємо. На онлайн-мапі доступних дефібриляторів України на Хмельниччині вони ніде не зазначені, на відміну від сусідніх областей – Вінницької, там їх 6, Рівненської – 3, у Львівській – 22. Немає в області і програми, яка б передбачала розміщення таких апаратів в громадських місцях, розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА Олександр Завроцький. Хочу зауважити, що це займаються керівники відповідних підприємств, установ, де, мабуть, місця значного перебування людей для надання невідкладної допомоги. Ці місця повинні бути облаштовані засобами надання невідкладної допомоги. За його словами, дефібриляторами забезпечені підрозділи закладів охорони здоров'я. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.